Привіт! Це знову я, Наталка Зубар, з серією «Як працювати онлайн продуктивно». І цей ролик я пишу для моїх колег, освітян, викладачів інститутів, університетів, ліцеїв, шкіл, яких задовбали всякими вказівками стосовно швидкого переходу на онлайн-роботу. Ми, друзі, мої колеги, клієнти, партнери скаржаться на те, що у них не вистачає навіть 24 годин на добу виконати всі ті вказівки, які їм присилають начальство або ще хтось. У мене для вас є тільки одне повідомлення. Встановіть собі робочий час. Встановіть собі офісні години. Це одразу не вийде навіть як з налаштуванням цього таймера, але з часом це треба зробити. По-перше, вирішить, в які часи з і по ви працюєте. Ну, наприклад, там, з 9 по 18. По-друге, повідомте про це ваших колег, начальства. Як про це повідомити? Якщо вам пишуть ви імейли, поставте собі автовідповідач за словами: у мене робочий час з 9 до 18, вибачте, в інший час я вам відповідати не буду. Маєте повне право. Якщо вам посилають такі повідомлення, там, месенджери, вайбер, напишіть просто такий собі текст і посилайте його кожен раз. Домовтеся з людьми, які з вами живуть. Бо зараз в такій ситуації опиняються цілі родини, коли і чоловік, і дружина, і діти вимушені постійно втикати в комп'ютери, а не у всіх є окремі комп'ютери. Тому люди ділять один комп'ютер. Чесно про це напишіть. У мене, у дружини, у сина є тільки один комп'ютер, який ми змушені ділити, і тому я не можу відповідати на ваші листи весь час. Кожен із вас зможе написати цей текст самостійно. Але встановити просто подумки годинника недостатньо. Треба його ще й дотримуватися. От зараз у мене закінчується такий робочий час. Зараз скоро буде 6 година вечора. Що я зараз зроблю? Я вам покажу. Зараз я перевдягнуся в домашнє. От я вдягла халат. І піду, зміню місце. З робочого місця пересяду на диван. Все, я вже не працюю. Я вже відпочиваю. Це інший час. Ви можете побачити, що і диван, і робоче місце моє знаходяться в одній кімнаті. Це просто треба для того, щоб сказати вашому розуму: все, я більше не граю. Це так просто, але це дієво. Так треба починати день. Зняли халат. Або перевдяглися, або зробили макіяж, сіли на місце, яке ви вважаєте, виділили для себе як робоче, і почали робочий день, а потім його закінчили. Це знають люди, які багато працюють онлайн. Системні адміністратори, програмісти, диспетчери. Це те, без чого наш мозок нормально працювати не буде.